Масю, ти що, хворий? Тоді я лікар. Добре, що я прийшла. Я ж вмію лікувати. Отже, голубчику, починаємо з огляду. Так-так-такочки. Як там усе? Так он воно що? Так, складний випадок. Допоможе тільки... Лікарняний лежим. Лягай, голубчику, лягай. Вип'ємо чайку з малинкою. Ліки ж мають бути смачненькі.
Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку. Шукаємо.